Семенчик, ти такий сумний чи ти веселий? Ти вирішив посидіти, да? Посидіти, посидіть, погрустіть. Да? Привітайся з глядачем. Скажи привіт. Привіт всім. Куди це ти зібрався? Куди? Семен, що там ти нюхаєш? Що там? Ну, давай, мордашку свою показуй. Ось так. Ой ти. Ой ти моя лапонька. Митьок. Сьогодні чесалися ми такою щіточкою нашою спеціальною, да? Ми чесалися, вичісувалися. Вот это все, красоту вот эту. Да? Вушка мої такі м'якенькі. Ой. А зубки? Зубочки? Давай покажемо наші зубки, давай? Ні? Не хочеш? Пожалуйста. Сидимо. Хвостиком тільки так віляємо. Да? П'ятниця. Ура! Оце йду і думаю, купити полуниці чи не купити, така ціна цікава. Полуниця, кілограм 220 гривень, нічого собі. Турецька. Турецька. Помідорки 200. І паприка жовта 180. Колючечка 90. Яблуко 25. Речка 90. Друзі, холодно. Дуже холодно. І, знаєте, гуляти не хочеться по такій холодюці. Не знаю ще, що я буду в суботу робити. Треба, може, піти десь погуляти з вами в суботу. Ну, подивимося. Друзі, ви дивилися моє попереднє відео вчорашнє? Огляд сумочок. Переходьте, дивіться, старалася для вас, щоб полегшити вам вибір. Як я кажу завжди, сумки показую хорошої турецької якості бренду Карія, не за всі гроші світу. Так що переходьте до попереднього відео і акцентую вашу увагу, не за всі гроші світу. Тому що є сумки дуже дорогі, а дивишся на якість, а воно що-то не то. Отже, 24 квітня, сьогодні п'ятниця, улюблений день. Він завжди в нашій сім'ї улюблений, тому що є змога розслабитись, відпочити трішечки. Частіше за все п'ятниця – це смаколики. І ми балуємо себе нашими кулінарними витребеньками. П'ятниця, друзі. П'ятниця. Всім привіт. П'ятниця. У нас по п'ятницях взагалі-то піца. Да, піца. А це у нас же ну, ж показуй, воншу. Да. Бачите, не випадає. Так, ти такі експерименти не роби, бо... Дуже якісний. Да, присаджуйтеся. Так, Панове Миколо, сідай. дегустація. Да, сідай. П'ятниця. Улюблений день тижня. Так, хліб тобі треба? Да. На. Друзі, Свіженький хліб. насправді це ж зараз картошка в мундірах буде. Да? Мундірка, як ми вдома називаємо. Але справа в тому, що треба ж відео швидко запускати. А це вже вечір, я вже на вечір знімаю. Ну, показуй, як я ріжу. Да. Тому я без картоплі. Микола просто буде зараз їсти холодець.
А картоплю він уже буде під'їдати, коли я буду З монтувати. горчичкою. Коли я монтувати відео буду. Или Тоді хрін він є. буде їсти. Так. Да. А поки що так він А ну, продегустує. що у нас тут виходить? Що? Все добре. Ну, Все смачно, все добре. тут сплошне м'ясо. Ну, а що ти хотів? Якість. Бачите? Якісний продукт. Да. Да. Домашній, як для себе. Як для себе. Да. Так. Так, ще візьму. Давай. Візьму з холодильника. Хрен? Да. Ну, давай. Так. На весь екран покажу цю красу. Друзі, у нас на каналі вже було декілька мукбанків. Ну, це не мукбанк, це так, Коля хоче вам продемонструвати. На кам. Легкий перекус. Да, легкий перекус, ну давай. Так, а ну. Хрінчик. Хрінчик. Як написала мені глядачка з Італії, в Італії розпізнають українців по хрону, по хрену, по хріну. Хрін, гірчичка. Ну, десь вони там, да, мабуть, дегустували чи їли, і їх впізнали, що вони українці. Я так зрозуміла. Коментар. Угу. Давай, Коля. Може, Коля в футболці. Вдома холодина, несу світ. Ні, не нормально, Коля. В квартирі, друзі, холодина. Ну як? Бачите? Отут Ну, в розрізі покажи. Ну, в розрізі це ж в розрізі. Краса необичайна. Бачиш? Да. Одне м'ясо. Да, уже не дочекався картоплі їсть. Ну, їж. Картопля стоїть. Так, дуже хочу Вариться. скуштувати. Да, давай. Мгм. М. Так, тюльпани обережно. Дуже смачно. Дай тобі, на. Ні, я. Ні. Ну, в мене помада і все таке проче. Ні. Мгм. Ні. Я ще підзйомку буду робити. Да. Мені дуже смішно, як Семен сидить і на тебе дивиться. Сеня, ти прижмурюєш глазки. Да. Прижмурює глазки. Ну, психологи... Бачиш, яка в нас в тебе хазяйка, як вона смачно готує. Настояща поваріха, не те, що поваріхи всія Ютуба. Да. Да? Бачиш? Рецепти показувати, все, а толку нема. Бачиш, яка жінка в тебе. Да. Чуєш, Коля, знаєш, як кошачі психологи називають оце примруження оченят у котів? Це кошача посмішка, виявляється. І коли вони отак примружують, це значить, як посміхаються вони. Це таке дослідження вчені зробили про котів. Він прямо з тебе очей не зводить, Коля. Та він засипає. Що, на підвіконні сидить і засинає? Покажи йому лицо. Ліцо. А за вікном уже трішки розпускаються дерева. Трішки, друзі. Вони щось в цьому році не хочуть розпускатися. Дуже смачно. Дуже дякую. Да. Моя любимая жена. На здоров'ячко. Як смачно ти готуєш. Отож. Приємно чути. Ну, вже за стільки років вже ж звик до моєї кухні. А кухня смачна в мене. Да, смачно, ніяк не можу звикнути. Да. Пам'ятаєш, як нам написали нещодавно? Хватить жрать. Будемо. А ми будемо. А якщо б ви жрали то, що ми жремо, ви б не сказали «хватит». Да. Ви б сказали «давай ще». Ой, це точно, Куля. М. Це точно. Іділія. Улюблений кіт, улюблений чоловік. Да. Їх двоє. Ви бачите? Двоє хлопців сидять. Ось. Лапонька, ну що ж ти так спостерігаєш, а?
тебе ж є твої кошачі консерви, все в тебе є. Ти ж у нас нагодований. Він не голодний. Ні, ну він просто любить Він оце. просто рядом Сидить, з людиною. гіпнотизує. Да. Да. Там, де люди, там і він рядом. Там Метр. і він, так. Доїдаєш? Не відходить від метра від людини. Угу. Я хочу просто, щоб глядач подивився, бо давно Колі не було. Це останній раз ми коли знімалися разом. Верба б'є, не я б'ю, верба б'є. Така прогулянка шикарна у нас була парком. Ну, глядача нічим не зацікавиш. От, тому. Дуже дивно. Чи мої відео відлітають з алгоритмів Ютуба? Я не знаю. Я ж знімаю цікаво, знімаю наше життя. Ну, вибачте, таких каналів раз-два і все, і нема на Ютубі. Ні, не цікаво людям. А що їм цікаво? Що цікаво? Я не розумію, чесно кажучи. Ну ладно, це вже так. Це вже так. Доїдай, Коля. А я буду далі підписувати відео, бо вже ж вечір, мені треба запускати відео. Головне, що це смачно. Так. Дуже дякую. Да. Ось так, друзі. Ось так і живемо такими маленькими радощами. І кулінарними в тому числі. Я ж вчора оце була в Квадраті, знімала сумочки, і я зайшла в Інтертоп Аутлет. Я ж вам нещодавно показувала колекцію скетчерсів, а це я побачила новинки. Зараз хочу вам продемонструвати. Ого, друзі, нова колекція скетчерс. І у них нова колекція від 4500. Подивіться. Ух ти. Ну і скрізь написано машинне прання. Машинне прання. Цікава модель. Подивіться, теж нова модель. Ціна така ж. Зараз вам покажу ще цікаві скетчерси. Ось 3800, їх ціна. Ось нові моделі скетчерсів. Абсолютно білі. 3600. П'яточка цікава, бачите, так? Так, далі дивимось. Друзі, ось цієї розцвітки не було. Були малинові сердечки. Це нова колекція, 4800. Skechers. Цікавинка якась, да? Так, чорні. Ну, я не думаю, що чорні когось зараз будуть цікавити. Да, машинне прання зараз. Машинне. От зверніть увагу, нова модель. От. Ось так. Ви бачите, так? Подивіться. Із сріблом. П'ятка. Так. І коштує 4500. Вся нова колекція за такою ціною. $4800. Чорні, беж з рожевим, суто беж з сірим. Нова колекція. 4800. Вони пишуть на кожній парі. Ви бачите, що так? Машинне прання. Оливка, колір оливочка. Повністю дишаще. Ну це вже на літо. 3600. 3600 така модель. Беж на літо. І ось що мене вразило, друзі, абсолютно біла
пропозиція скетчерсів, тому що коли я купувала колір фуксія, все було і фіолетові, і яскраво фіолетові, і лілові, білих не було. Ось моя модель тільки в білому кольорі, вона зараз коштує 4200. 4200. Ось ця моделька. Ось 3600 Skechers. 3600. Вони пишуть машинне прання, повністю дихаюча поверхня. Ви бачите, так? Я вам розповідала, що це ортопедичне взуття. Зверніть увагу, моделей стільки, що очі розбігаються. Я ж вам показувала, але не все. А це сьогодні я вам показую. Adidas тут, подивіться, модель моя, це от мої. Я їх ношу вже декілька років. Навіть форма низу така у мене, тільки у мене тут срібло. Оце Адідасік. 2500 на літо. Непогано. Подивіться, яка цікава модель. Ну, цікава. Дуже цікава модель. Подивіться. Коштує 4500. Ну, тому що це нова лінійка. Нова колекція. Є що вибрати, друзі. Леопард. Тяжелющі. Страшне. Угу. 1200 коштують. Важкі, важкі такі вони в руку. Важкі. Ну, це весна. Осінь, весна. Це не літо. Мені подобається, дивіться. 5400 коштує. Напишіть коментарі, чи подобається вам взуття Skechers і що б ви обрали от серед того, що я вам показала. І в мене ще сьогодні був вояж у Єву. Я пішла в Єву і думаю, треба ж помаду купити. Кіко, пам'ятаєте Кіко? Уже скоро закінчується. Я люблю фуксію, світлу фуксію, темну фуксію, всі рожеві відтінки я люблю. От Кіко закінчується. Пішла я сьогодні в Єву і купила L'Oreal. L'Oreal. І це 174 тон. Він на мені і він невдалий. Я не люблю таких тонів. А зараз я отак ходила по Єві, і знаєте, що я помітила? Значить, всі помади, отак вона наче візуально красива, да? На губах вона якась темна, кирпічного кольору. Хоча отак вона мені здалася з таким якимось, знаєте, рожевим відтінком. Ні, вона не така, як вона мені здалася. Я так жалкую, що її купила. Це ж не дешевка. L'Oreal. Коротше, я намастила цією помадою губи. А воно бузна що. І хожу по Єві і бачу, що нуд. Один нуд, кирпіч і шоколад. І воно таке все темне, негарне, а нуд такого противного кольору, що коли будеш мастити оцим нудом, таке враження, що і зуби будуть жовті. Мені не подобаються нудові помади, це взагалі не для мене. Вони аж такі коричневі, знаєте. От. Тому треба їхати, мабуть, в проспект. Це я на цю хочу ще додати цю. Треба їхати, мабуть, в проспект і дивитися пропозиції у Кіко. У них все-таки цікавеньке. І ще знаєте, що я помітила? Що вже починається... Я купую хорошої якості помади, вони не розтікаються. Але якщо брати блески для губ, вони розтікаються.
І тому я не люблю блески для губ, друзі. Я люблю помади. У мене помад дуже багато. Дуже багато. От, і головне обрати свій колір. Тому що помади я кладу під певні олівці, і воно тоді красиво. Сьогодні ж заходжу в Єву, а мені консультант говорить: ой, у вас така ярка фуксія, але у нас зараз немає таких тонів. А я кажу: так, у вас нема, тому що я купувала Кіко. Це Кіко у мене. І я таку яскраву помаду наношу тільки тоді, коли мені треба додати настрою, друзі. Це не кожен день я буду яскравими помадами. У мене є і червоні помади. От, але це не на кожний день, і це треба, щоб була певна якась причина. Ну от причина сьогодні була, що холодний вітер, я в шапці, настрій не дуже. І ви знаєте, що я помітила? Що настрій повністю залежить від погоди. Якщо похмуро, вітряно, холодно, настрою нема, нуль. От. Тому я хотіла собі додати настрою оцією помадкою Кіко. Це в мене був який номер? 423. А це 174, і він якось не дуже мені подобається. Навіщо я її купила? Ну ладно. Буду, може, мішати з якоюсь світлішою і буде. Ну, я взагалі не люблю так, щоб 2 тони змішувати на губах. Ну, а що робити, якщо вона не подобається? А так, така прям красива. Прям така красива. А вийшло, що на губах не дуже. Ну, ладно. Щось будемо придумувати з помадками. От. Колись ми були в Польщі, і ми з Мар'яною привезли дуже класні помади Евелін, 105 номер. Їх нема. Вони теж в золотому ковпачку такому були. Польські помади Евелін. Отаке в золотому колпачку, 105 номер. Це був 22-й рік. Ще їх зняли з виробництва, їх ніде нема, цих помад. А там такий блідорожевий, приємний, свіжий такий тон був. Знаєте, і не нюд, і не троянда, а щось таке середнє. І красиво було. Ось, ну що ж, показала вам в цьому відео і дегустацію холодцю мого, і показала вам в цьому відео нову колекцію скетчерсів. І помадки свої показала. Коротше, на дівчачі теми у нас з вами сьогодні була розмова. Я думаю, вам сподобалось це відео. Взагалі, домашні відео, у мене є частина моїх глядачів, які дуже люблять домашні відео. Я вам дуже за це вдячна. І будемо прощатися. До зустрічі на каналі. Па-па!